На 13 тисяч гривень шукали волонтерів з дружківки «Інтернет шахраї». Громадська організація «Україна можливостей» працює понад 4 роки. За цей час відремонтували фасад школи, встановили дитячий майданчик, реалізували проєкт очищення питної води у навчальних закладах. Для нового екопроєкту в інтернеті замовили баки для роздільного збору сміття. Та посилки від продавця не дочекались. Тему продовжить Анастасія Славкова. 20 тисяч гривень громадська організація «Україна можливостей» отримала від благодійного фонду «Карітас» у квітні. Гроші збиралися витратити на екологічний проєкт. Спрямований був на те, щоб наші діти навчилися сортувати сміття, тобто рухалися в такий європейський простір, бо там вже давно це робиться. Ми хотіли сортувати папір та пластик. Це і практичне спрямування, бо не просто показати екологічне виховання дітям, а ще показати, що на смітті можна заробляти гроші на свої потреби. Тоді ж волонтери через інтернет замовили 4 баки для сортування сміття. Продавцю перерахували 13 тисяч гривень. Ми перевірили на Open Data бот, взагалі, чи існує така фірма, і насправді вона існує. Останній реєстровий запис, який робила податкова інспекція, був від 28 березня, тому сумнівів у нас ніяк не викликало. Тому ми 12-13 квітня перерахували їм кошти. Через 2 дні вони нам обіцяли надіслати поштою контейнер, але, на жаль, вони вимкнули всі 4 мобільні телефони. Волонтери зачекали 5 днів, після чого звернулися до поліції. Свідчення по даному факту внесені в єдиний реєстр досудебних розслідувань по частині 1 статті 190 Кримінального кодексу України та мошенничество. От санкція даної статті передусматриває наказання від 50 необлагаємих мінімумів доходів граждан або ограниченням свободи на срок до 3 років. По даному факту зараз проводяться слідство. Проєкт волонтери мають реалізувати впродовж 2 місяців. На зараз не вистачає 5,5 тисячі гривень. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, події.